Сесії передував мітинг під стінами обласної ради. Одні протестували проти розведення сил на Донбасі, інші виступали проти запровадження касових апаратів для підприємців. Треті закликали депутатів виважено голосувати за нового очільника облради. Вимога нації! У цей час у сесійній залі голова обласної ради Гліб Пригунов повідомив про свою відставку. Депутати його прохання задовольнили за 87 голосів. Моя заява про складання повноважень – це є незгода з тим, що до демократичної коаліції сьогодні, на жаль, долучилась партія регіонів. Я вважаю це реваншем. І саме з такої позиції я йду з цієї посади. Потім депутати визначили кандидатів на посаду нового голови обласної ради. Депутати фракцій «УКРОП», «Відродження» та «Радикальної партії» запропонували Святослава Оліника. Він виявився єдиним кандидатом. Те, що ми обговорювали до початку сесії, то так, я більше бачив чи спілкувався з тими, хто підтримує цю кандидатуру. Але рішення все ж таки в кабінці, це, мабуть, і є та демократія, що ми з вами досягли. Після сформували виборчу комісію і розійшлися на перерву. Ми очікуємо, що на цьому, цьому процесі буде обраний Святослав Васильович Олєнік, тому що інших кандидатур з залу не було запропоновано. Тому готуємося до голосування. Зараз засідає лічильна комісія, яка повинна формальні речі узгодити, і будемо переходити до голосування. Після перерви голосування вибори проходили таємно. Кожен депутат зареєструвався і отримав бюлетень. Далі голосування. 91 голос за. І Святослав Олійник – новий голова Дніпропетровської обласної ради. Я сподіваюся, що всі разом, всім депутатським корпусом ми продовжимо ту роботу, яка велася у нас на протязі 4 років. І в деяких питаннях будемо пробувати зробити її більш ефективною на благо наших інтересів, нашої територіальної громади. Першим заступником Святослава Олійника став член фракції «Опоблоку» Анатолій Адамський. Новообраний голова працюватиме до наступних місцевих виборів, які мають пройти восени 2020 року. Олександр Славний, Юрій Краснощок, ОПНюс, телеканал «Відкритий».